Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 112-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссера периодически выводит номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы нам. Важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вдруг вы не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите нас там и не забывайте ставить лайки под нашими программами. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал. И таким образом все больше и больше людей смогут увидеть наши программы и новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. А этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Молдова и Грузия, а также Эквадор присоединились к встрече начальников штабов и министров обороны в формате «Рамштайн», посвященной оказанию военной помощи Украине. Об этом заявил в Брюсселе министр обороны Соединенных Штатов Ллойд Остин, цитирую: «С начала российского вторжения более 45 союзников и партнеров по всему миру оказали военную помощь Украине. Это отражает глобальное возмущение российской неспровоцированной агрессии, отражает глобальную решимость защищать порядок, основанный на правилах. Сегодня я имею честь принимать министров обороны и глав штабов из более чем 45 стран, а также представителей НАТО и Европейского Союза. Также я рад приветствовать Эквадор, Грузию и Молдову, которые присоединились к сегодняшней встрече контактной группы». Конец цитаты. По его словам, со времени виртуальной встречи 3 недели назад был достигнут важный прогресс на нескольких фронтах. Лидеры НАТО на саммите в Мадриде должны согласовать комплексный пакет помощи для України. Это и другое мы обсудим з паном Олександром Мусієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Слава Україні. Витаю вас, героям слава. Каковы ваши ожидания от третьей встречи министров обороны более чем 45 стран в формате «Рамштайн»? Очікування, звичайно, скажімо, такі найсвітліші в тому сенсі, що, звичайно, хотілося б отримати рішення про продовження надання оборонної допомоги Україні і надання зброї. Тобто, щоб той процес, який був започаткований 2 місяці тому безпосередньо на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині, він тривав, він мав тяглість і системність, і щоб більше країн до цього долучалося. Тому що чому важлива географія країн і розширення клубу цих держав? Крім того, що це носить важливий такий політичний характер, тому що зрозуміло, що ці держави виступають, якщо вони приєднуються до цього клубу держав, значить вони виступають за підтримку України, за стримування російської агресії, за засудження російської агресії, за відновлення справедливості. Тобто за те, щоб Україна перемагала в цій жахливій війні. І тому, звичайно, дуже важливо, щоб цей клуб держав розширювався. А від сьогоднішньої зустрічі, я думаю, що вона буде побудована наступним чином, і ми почуємо приблизно про наступні результати. Перше, буде надано оцінку і висновки про роботу з попередньої зустрічі. Проминуло трошки менше місяця від часу попередньої зустрічі, яка була не в очному форматі, вона була онлайн. Але тоді ми почули про те, що робота триває, і тоді було рішення ухвалено про надання Україні протикорабельних ракет «Гарпун» і додаткових боєприпасів до артилерії, те, що нам потрібно. Я думаю, що ми почули не все, тому що є частина списку, яка може не розголошуватися з зрозумілих причин. Тому сьогодні другим моментом так само очікую, що буде рішення про надання Україні додаткових систем, можливо, реактивного залпового вогню. Це те, що є дуже серйозна потреба бронетехніки.
також безпілотників, інших видів озброєння, яких ми потребуємо. Тобто, звичайно, в першу чергу очікування пов'язані з тим, щоб почути, що чують запит України і готові надавати, ну нехай не все, тому що ми бачимо на сьогоднішній день все більше лунає заяв про те, що зараз в повному обсязі на 100% виконати, що ми просимо, немає можливості, але бодай частину того, що ми дуже сильно потребуємо, тому що нам... Ну вот 10% того, что мы просим, всего лишь нам дали, вчера заявили в Министерстве обороны Украины, это ведь мало, это даже не половина. Це мало, звичайно, але давайте виходити з того, що якщо ми подивимося з іншого кута, то в кількості, так, в абсолютних цифрах у нас на сьогодні є близько 200 систем артилерійських. Це загалом те, що надано Заходом. Це гаубиці і це самохідна артилерія. 200 одиниць за цей період часу було надано. Не можна сказати, що це лише 10%, в цьому плані, але це теж серйозна допомога. І якби її не було, було б ситуація, я думаю, ще гірша. Тому тут, як розумієте, з якої точки зору, з якого кута подивитися на цю ситуацію. Ну, того оружия, которое сегодня нам дают, достаточно для обороны. Но, как говорят ряд военных экспертов, этого недостаточно для проведения контрнаступательной операции в ряде направлений, где российским оккупантам удалось, к сожалению, оккупировать эти территории. И, в частности, речь идет о южной части материковой Украины. Вот почему так? Что нам нужно для того, чтобы мы могли деоккупировать хотя бы южную часть, восточные направления, куда стараются двигаться оккупанты? Дивіться, нам, звичайно, що потрібна реактивна артилерія, це однозначно. Система Хаймарс М270 набагато більшій кількості, ніж 4 одиниці, які, хоча, знову ж таки, я думаю, що 4 одиницями не обмежиться, і це тільки початок, процес він піде обов'язково. Можливо, це не буде 300, як ми просили, чи 200, можливо, це буде менше 100, але процес буде йти. Це потрібно обов'язково. Друге, нам потрібно подавлювати артилерію противника. Як це можна робити? На відкритих просторах. Переважно, тому що не вся Херсонщина чи Запоріжжя степове, але переважно. Що для цього потрібно? Для цього потрібна артилерійські системи, авіація штурмова, так? Це дуже серйозний глобальний, скажімо так, пласт. Або велика кількість дронів, камікадзе і інших типів, які здатні вражати різного роду техніку противника, його радари систем протиповітряної оборони, засоби радіоелектронної боротьби, які Росія активно використовує, і далі створювати плацдарми для наших наступальних дій. А безпосередньо для наступальних дій по землі, для просування потрібна звичайна бронетехніка, це танки і це бронемашини. Ось те, що потрібно для наступу на півдні. Я думаю, що я навіть частково повторив той перелік, про який ми говоримо вже неодноразово. Пане Олександре, а как вы думаете, почему все-таки наши западные партнеры в вопросе предоставления нам нужного вооружения, непосредственно РСЗО, так медлят? Разве сегодня Запад и западные партнеры Украины не заинтересованы в скорейшем завершении этой войны в пользу Украины? Я думаю, що зацікавлені. І ми в першу чергу, звичайно, в цьому зацікавлені. Так а в чому проблема тоді? Проблема є в тому, що дуже важко на сьогоднішній день знайти всі необхідні нам об'єми по зброї. От за цей проміжок часу. Тобто я вам скажу відверто, щоб задовільнити ті запити, які зараз є, в умовах мирного часу потрібні роки. Це об'єктивно. Якщо ми говоримо про умови воєнного часу, потрібні місяці. От якщо б задовільнити той перелік, який оприлюднив пан Подоляк, за найменш, скажімо так, за найбільш, точніше, перепрошую, сприятливого сценарію, найбільш сприятливого для нас, потрібно від 3 місяців до півроку для того, щоб виконати цей запит. Тобто поставити 1000, наприклад, гаубиць чи 1000 артилерійських систем. Чому виникла така ситуація? Не ми в цьому винні, не наша вина в цьому. Справа в тому, що зараз весь оборонний комплекс Заходу, хоч він і нарощує потенціал, він все ще працює за умовами мирного часу. І в чому виникають ось ці колізії? По-перше, є політичні причини в ряді факторів, як, наприклад, в Німеччині, коли ми хочемо навіть купити за кошти
українського бюджету зброї, а уряд німецький не санкціонує. І інші країни так само мають певні політичні причини. Є другий фактор, що на сьогоднішній день деяким країнам передати, наприклад, віддати всі РСЗВ, які є в них на озброєнні, це означає залишити себе без таких систем. А враховуючи виклики і загрози, які є, наприклад, для Європи, для всієї Європи, які йдуть від Росії, не тільки для України, деякі країни не хочуть цього робити. Вони кажуть прямо, що поки ми не налагодимо виробництво, або поки ми не укладемо контракти з виробниками, або поки нам не поставлять взамін те, що ми хочемо поставити Україні, ми не будемо цього передавати. І є ще політичні моменти, коли деякі держави чомусь влізли в ось цю дискусію, штучно, як на мене, створено, про те, що Україні потрібні засоби реактивної артилерії виключно для того, щоб обстрілювати Росію. Ну, це абсолютно не так. У нас стоїть завдання звільнення української території. У нас є дуже багато цілей, по яким потрібно використовувати ці ж РСЗВ. Кто продвигает эти нарративы? Это же чисто российская мантра. Абсолютно. Так, почекайте, у нас подивіться, скільки в інформаційному просторі це обговорювалося. На рівні окремих там радників, в різних державних установах, різного роду там. І вони це обговорювали. Багато експертів. Я взагалі не розумів, в чому дискусія, але це, я вважаю, абсолютно російські вкиди. Тільки вони отримують з цього користь. Чому? Тому що ви знаєте, що для Росії принципово зірвати в Україну постачання реактивної артилерії. Тому що я от хочу нагадати, зверніть увагу, питання зброї в Росії з російського боку коментував Пісков, Шойгу, Коношенко, оце їхній речник Міноборони, і вся братія шайка-лейка путінська. А от що стосується хаймарсів, прокоментував особисто Путін в інтерв'ю одному з пропагандистських ресурсів. Чому він прокоментував це питання? Тому що це болюча точка. Вони розуміють, що надання саме таких систем озброєння в перспективі здатно перевернути характер ведення бойових дій на українську сторону. Тому що ми здатні будемо знищувати все більше російських позицій ворожих. А Кримський мост може пострадати? Ну, ви ж бачите, що це питання теж виникало, що нам треба була ракета балістична на 300 кілометрів. Нам же ж треба діставати, нам таких не дають. Тому треба, якщо ми зможемо в радіусі 80 кілометрів десь встановити установку і зможемо влучити, ну тоді може. Але знову ж таки, на сьогоднішній день у нас немає тих видів озброєнь, балістичних ракет, які дають нам можливість влучати далі, ніж на 80 кілометрів. Це якщо ми говоримо про хаймарці або М270. У них радіус дії, такий як у ураганів або смерчів радянських, які використовує Росія, тобто 70-80 кілометрів. Що, до речі, немало, тому що це дає можливість знищувати, по-перше, техніку і живу силу противника. По-друге, це дає змогу в найближчому тилу, в найближчій глибині тилу противника знищувати командні пункти, знищувати ланцюги постачання, логістичного забезпечення, перерізати їх, знищувати склади боєприпасів, те, що дуже добре вміють робити наші артилеристи. Тобто, насправді це теж немало і є по чому його застосувати. Нам би просто не 4 одиниці, перше постачання, а хоча б 24. Тоді еще иначе. Вы сказали, что в самых благоприятных условиях поставка нужного вооружения Украине может занять от 3 до 6 месяцев времени. Вот за это время мы сумеем удержать наши позиции? Достаточно ли у нас сил на это? Дивіться, я сказав, що в принципі це потрібно для того, щоб доставити ось той список Подоляка, так званий, який ми відштовхуємося від нього. Взагалі список формує Міноборони і Генштаб, але то, що було публічно, пан Подоляк оприлюднив, і, звичайно, ми маємо... Це не є щось нереальне чи таке, що не можна взагалі не реалізувати. Можна, просто на це потрібен час. Але якщо ми будемо говорити про те, що поступово буде надходити озброєння, крок за кроком, от те, що ми зараз бачимо. От сьогодні буквально ми спілкуємось, буквально нещодавно ухвалено рішення, що Греція передає першу партію БМП, які використовуються, зокрема, Збройними силами України. Не менше 30 одиниць вони вже готові, а вони мають передати 130, якщо я не помиляюся, загалом. Тобто це постійний процес, який іде. І, звичайно, ось ця
підпитка зброєю, боєприпасами, вона дає можливість нам утримуватися. Це звичайно, що так. Ми бачимо, що в принципі навіть перші гармати чи гаубиці М777, які були відправлені на схід, вони реально дещо зупинили і стримали, пригальмували просування російського ворога там. Чи, наприклад, ті системи, які надаються інші, такі як «Цезар», потім в невеликій кількості, чи FH-70 гармати, чи ті ж самі «Краби», які нам надає Польща. Звичайно, що воно поступово пригальмовує наступ російських військ. Але цього ще недостатньо поки що для того, щоб у нас був дійсно паритет по артилерії, чи для того, щоб були створені всі необхідні умови для контрнаступу. Саме тому потрібно постійне надання, постійний потік цієї зброї і боєприпасів, щоб він був постійний, нескінченний, щоб не виникало в нас ось цих пауз, коли в нас є система озброєння, а немає боєприпасу. І, звичайно, що тримати час для того, щоб ще більше серйозної зброї, важкого озброєння надходило в Україну. Ну, пока сегодня на фронте украинские герои, вооруженные силы Украины, ожидая нужного вооружения, своей кровью пишут новейшую историю Украины и борются за ее независимость, суверенитет. Ряд политиков западного истеблишмента говорят о необходимости сохранения лица Путина. Наверняка вы видели последнее заявление французского лидера Эммануэля Макрона, который в очередной раз усилил свою риторику в отношении России, заявил о необходимости переговоров с Москвой. Он сказал, что рано или поздно Украине придется садиться за стол переговоров с Москвой. Цитирую: «Мы сделаем все, чтобы остановить военные силы России, помочь украинцам и их армии и продолжать переговоры», сказал Макрон французским, американским, британским и другим союзникам военным на военной базе НАТО вблизи румынского черноморского порта Констанца. Что скажете? Я, до речі, от якщо про Румунію ми згадали, так, я буквально два слова скажу. Мотивує, що таке є затища, хоча Румунія нам багато в чому допомагає, насправді. Вони не оголошують деякі речі, але така допомога є. Що вони не рефлексують зараз на тему Зміїного, де Росія намагається встановлювати додаткові засоби протиповітряної оборони, тому що це загроза вже не тільки Україні з боку Росії, яка веде війну, а і НАТО, і Румунії теж. Але що стосується Макрона чи інших лідерів, які починають, так знаєте, промацувати ґрунт щодо перемовин, потрібно розуміти, що на сьогоднішній день основну лінію майбутніх перемовин, звичайно, пишуть Збройні сили і весь героїчний український народ, який веде опір російській агресії. І це першочергово. І тільки український народ, тільки українська армія через українську владу будуть відповідно диктувати умови фактично на майбутні перемовини, а умови це мають бути переможні для нас, і ми це розуміємо. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день, і в принципі, я думаю, Росія в цьому зацікавлена, вони починають робити вкиди про те, що давайте начебто спробуємо застабілізувати якусь ситуацію, підписати якесь перемир'я, а далі, в принципі, знаєте, вести перемовини, говорити про те, що йдуть перемовини там про щось і так далі. А в цей час Россия будет готовиться до чергового раунду агрессии против Украины. То есть добиться переговоров для России – это вот такая некая тактическая победа, можно сказать, потому что они таким образом закрепят статус-кво, снова начнутся переговоры, которые затянутся там на десятилетия, не дай бог, и за это время Россия снова накопит силы для дальнейшей агрессии, наступления и полностью попытки захвата Украины. Правильно я поняла или нет? Не на десятиліття, насправді на кілька років. Тобто не на десятиліття. Ви ж бачите, що Путін хоче за свого життя ще продовжувати. Він же ж оголосив, що він як Петро І. Так от же ж наміри оголосив, то він, я думаю, що хоче ще за свого життя продовжувати ці агресивні безглузді війни. Ось в цьому, я думаю, що є певний план. І, звичайно, що на Заході деякі політичні еліти почали це підхоплювати і говорити про те, що
Ну, можливо, давайте спробуємо якийсь перемовний формат, давайте попробуємо щось, давайте якось виходити з цієї ситуації, треба зупиняти гарячу фазу війни і так далі. От і розумієте, в чому є подібна заява насправді від Сполучених Штатів. От коли вони передавали хаймарси, вони сказали, що ми даємо зброю Україні, зокрема, і продовжуємо надавати, щоб вона мала тверду позицію міцну на майбутніх перемовинах. Да. В чому різниця? Різниця в тому, що ми зі зброєю можемо дійсно досягти реальних умов і тих, які виходять з наших інтересів. І Сполучені Штати не говорять про те, що комусь треба лице зберігати чи уникати приниження. А з боку Франції лунає така риторика, чи з боку інших країн. Разом з тим, знаєте, я не бачу на сьогоднішній день якихось загроз в цьому. Чому? Тому що на сьогодні сказати, що французький лідер, німецький канцлер, чи прем'єр Італії, чи будь-хто інший здатні переламати і змусити український народ, тому що народ веде цю війну, змиритися з цими умовами і прийняти їх, якщо люди самі цього не захочуть, а я думаю, що не захочуть, то це просто неможливо. Ну, я не бачу, яким чином можна це... Ну, що вони можуть сказати? Ми вам не будемо зброю давати. Для них це буде означати фактично визнати капітуляцію перед Путіним. І всій Європі зізнатися в тому, що вони капітулюють. Я не думаю, що це той вихід, який буде вигідний не те, що для України, а для всієї Європи. Більше в них немає якихось аргументів, чим вони можуть натиснути, тому що... Принятие Украины в Европейский Союз, например, предоставление нам статуса кандидата, нет? Ну, почекайте, все одно в тій чи іншій формулі нам потрібно вирішення безпекового питання на майбутнє. Добре, ми зараз отримаємо статус кандидата, от уявімо собі з замороженим конфліктом. Через 2 роки чи через 3 ми будемо готові вступити повноцінно. Ну, наприклад, я беру там умови. Нас будуть готові прийняти, наприклад. І в цей час Росія починає знову війну. З наших же окупованих територій, з півдня чи зі сходу, продовжують проти нас агресію. Нас приймуть тоді? Так, парадокс в тому, що поки ця війна не закінчиться, нас нікуди не візьмуть. Ні в НАТО, ні в ЄС. Тому я веду до того, що зрозуміло, що це наша мета вступ до Європейського Союзу, і вона визначена Конституцією, і більшість політиків і українського народу підтримує. Але я думаю, що на цій стадії, мабуть, для нас важливо все-таки встановити мир на українських умовах, а тоді говорити і мінімізувати загрози з боку Росії, тому що я думаю, що доки є Росія, на жаль, в тій формі, в якій вона є, нам не доводиться говорити про те, що вона колись відстане від України. Ні. Але принаймні мінімізувати, принаймні не мати її агресора на своїй території. Тоді так, тоді можна повертатися до інших питань. И, пан Александр, последний вопрос. Учитывая все эти выше озвученные нами факторы, как вы думаете, насколько может затянуться эта война? Ну, дивіться, я думаю, що гаряча фаза, вона може розтягнутися десь до осені. Так? Якщо ми говоримо про гарячу фазу. Далі може ситуація перейти в більш таку спокійнішу позиційні бої. І далі десь вона може, скажімо так, або на тлі того, що Україні продовжить надавати зброю, от пройде від 3 до півроку, те, що я казав, ми отримаємо ще більше, зокрема по ленд-лізу, що для нас дуже важливо від Сполучених Штатів. І ми зможемо просуватися вперед і звільняти наші території. Або дійсно буде конфлікт більш низької інтенсивності, будуть перестрілки, будуть обстріли тривати на фронті, і ця ситуація може розтягнутися ще надовше, навіть на початок наступного року. Но правильно ли понимаю, что это все будет зависеть от того, чем закончится война и битва за Донбасс? Так, певною мірою так. І наскільки ми зараз скористаємося ситуацією, коли на Сході от героїчні наші захисники, які боронять, зокрема, Сєвєродонецьк, чи Бахмут, чи Слов'янськ, відтягують велику кількість сил на себе, щоб ми скористались і просувалися на півдні. І відкидали російські позиції там. Це важливо. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагл, що наше время, підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава!
Олександр Мусієнко був з нами на прямому зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень. А я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссера периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И не забывайте ставить лайки под нашими программами. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал. И таким образом все больше и больше людей смогут увидеть наши новости, которые непосредственно связаны с временно оккупированным полуостровом Крым. Тем временем канцлер Германии Олаф Шольц отказался от идеи полной национализации бывшего немецкого подразделения «Газпрома». Он обеспокоен тем, что такое решение может разозлить президента России Путина, хотя уж куда, и привести к прекращению поставок российского газа. Об этом сообщает Bloomberg со ссылкой на свои источники. Бывшее подразделение «Газпрома» в апреле было передано под контроль немецкого энергетического регулятора. Правительство Германии решило взять компанию, оказавшуюся под санкциями, под долгосрочное внешнее управление. По словам источников, правительство Германии хочет обеспечить «Газпром» Германии многомиллиардным займом от рисков возможного банкротства. Речь идет о 10 миллиардов евро суде от Госбанка. И тем временем «Газпром» принимает решение остановить эксплуатацию еще одного газотурбинного двигателя на компрессорной станции «Портовая» газопровода «Северный поток», в результате чего прокачка газа в Европейский Союз сократится до 40% мощности трубы. Об этом сообщили в «Газпроме». Российская компания утверждает, что такое решение якобы принято в связи с течением срока межремонтной наработки до капитального ремонта. С нами сейчас на прямой связи Олександр Антонюк, політичний експерт, історик. Пане Олександре, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю вас, слава Украине. Что скажете героям слава? Очевидно, что сейчас Российская Федерация начала, скажем, такой шантаж газом Европейского Союза. В Германии уже на это отреагировали и сказали, что такое решение «Газпрома» — это исключительно политическое решение. Чего добивается Москва? Ну, знаєте, Російська Федерація в першу чергу добивається зняття санкцій до себе. Так? Ну, зрозуміло, що це тільки початок тиску на Європейський Союз. В їхній тактиці, я думаю, зараз максимально затягнути військові дії, наступальні операції, навіть оборони, в перехід, скажімо, в позиційні війни для того, щоб затягнути війну, військові дії на території України протягом на осінь і на зиму, і таким чином навіть спробувати зробити такий колись фінт, як вони пробували робити це в 2008 році, закрутити вентиля і спробувати зняти частину санкцій, які були внесені з боку Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, створивши таким чином політичні кризи в таких країнах, як Німеччина і Франція. Я більше вам скажу, що буде спроба на вересень і жовтень у Франції розкачати ситуацію, так як вони це робили, скажімо, за допомогою таких політиків, як Марі Ле Пен, під вигляду щось на кшталт жовтих жилетів. І я думаю, що саме таку тактику і саме такі дії потрібно зараз спостерігати з боку Росії. І тому в даному випадку ми від них будемо чути не одну заяву і не один такий спосіб викрутити ситуацію на свои интересы. Так, пане Александр, насколько вообще это целесообразно? Во-первых, лето, во-вторых, на кону вообще стоит вопрос эмбарго, введения эмбарго полностью на российский газ со стороны стран Европейского Союза. Ну, давайте так. Якщо б мали б ввести ембарго, то їх би ввели б вже. А враховуючи, що в 7-му пакеті ембарго немає, точніше в 6-му пакеті, і навряд чи воно буде повноцінно в 7-му пакеті, це відповідно, враховуючи таких лобістів, як Угорщина,
які чітко сказали, що сьогодні вони точно не готові вводити ембарго стосовно і відмовлятися від нафтопродуктів і взагалі від газу з боку Росії. І Угорщина стає такою країною-прокладкою. І коли ми от думаємо, що на осінь ембарго буде введено, ні. І саме на це розраховує Росія. І тому для них дійсно є така цілеспрямованість, яка, в принципі, виглядає з боку інтересів Росії досить логічною. Так? Зараз, дивіться, здається, якщо не помиляюся, 9 країн і найбільші компанії 9 країн зараз підписали угоду з «Газпромом», навіть з тим, що вони будуть розраховуватися за газ рублями. Так, на хвилиночку. І це країни, таких як Франція, Німеччина, Італія. Ну, тобто, і тому я прекрасно усвідомлюю, що уряди оцих країн станом на сьогодні не готові повністю відмовитися від вуглеводнів, які продає Російська Федерація. Враховуючи, що зараз ціна на нафту і відповідно газ, які є під санкційними, будуть продаватися досить таким немаленьким дисконтом, то, скоріш за все, нам дійсно треба приготуватися до осені. І я припускаю, що і Шольц, і Макрон, наприклад, якщо ми говоримо саме про ці дві країни і їхніх посадових осіб, перших осіб посадових, по суті, вони теж відповідно розуміють і усвідомлюють ті ризики, перед якими вони сьогодні стоять. Ну а действительно они понимают эти риски или нет? Потому что вот очень хорошее было, вы наверняка видели выступление Арнольда Шварценеггера на климатическом саммите, который сказал, что за эти 3 месяца войны Европа заплатила за газ Российской Федерации больше, чем 44 миллиарда евро за топливо, если я не ошибаюсь. Да, такая цифра была озвучена. То есть фактически сегодня Европа спонсирует эту войну. Абсолютно вірно, вона дійсно спонсорує, і про це говорять не тільки представники Сполучених Штатів Америки, зокрема і Арнольд Шварценеггер, зокрема ми говоримо про це постійно. Так? Більше цього, ми можемо сказати, що враховуючи, що об'єми Російської Федерації продажів таки впали, це правда, але за рахунок ціни вони отримують сьогодні реально більше. І так, ця проблема є, і я поки що маю поміркований оптимізм, назвемо це так, що ми зможемо до осені цю тему закрити. А як? Більше цього, скоріш за все, ми не закриємо її, тому, скоріш за все, я би сьогодні на місці, принаймні зараз би залучив би таку ідею, почав би просувати на рівні і нашого уряду, і переговорів, що якщо вже є країни, які все ж таки торгують з Росією і спонсорують її, в даному випадку, і таким чином забезпечуючи її ресурсно, а ми ресурси свої спалимо, то значить за такі обороти має бути введено на рівні Європарламенту, на законодавчому рівні, що 30% з обороту, які зараз ті фірми і ті країни платять, мають поступати в державний бюджет України для компенсації тих втрат, хоча б зараз, і можливість забезпечувати принаймні наших громадян, як за кордоном, так і відповідно в Україні, грубо кажучи, підтримувати нас ресурсно. Таким чином піднімати ціну і самі операції з Російською Федерацією робити неконкурентно здатними, дорогими. І за такі фінансові операції все ж таки Європейський Союз має накладати, грубо кажучи, додатковим податкуванням для того, знову ж таки, щоб створити прецедент і наповнювати наші бюджети фінансовим ресурсом. По-іншому я зараз варіантів, чесно кажучи, не бачу. Тому що, враховуючи, що ембарго не буде введено навіть на 7-му пакеті санкцій, це є очевидно, а на осінь так це стане неможливо. Тому що я завжди приводжу приклад навіть у тих настроїв, умовно називаємо їх проросійських, наприклад, в таких країнах, як Франція, так? Якщо ми беремо зараз, оцінюємо вибори президента і дивимося на результати, з яким зайшла у другий тур Ле Пен, то ми чітко розуміємо, що розкачати соціальну акцію протесту, щось на зразок жовтих жилетів, чесно кажучи, не виглядає абсолютно складно. І таким чином створити таку економічну і політичну кризу. Що в Німеччині, що у Франції. Тому я просто, виходячи з тих реалій, поки що скептично відношуся до того, що в цьому році буде 100% ембарго
по відношенню до газу і до нафти, до російської нафти. А, кстати, а зачем-то дестабилизация на территории Франции либо Германии, лидеры которых и так в последнее время не очень однозначно высказываются относительно российско-украинской войны. И только если посмотреть на последнее заявление Эммануэля Макрона, который сказал, что Украине рано или поздно придется садиться за стол переговоров, и что там нужно сохранять лицо Путину и так далее. И так, казалось бы, они играют на руку Кремлю. Нет? Ну, дивіться, по-перше, фактори, які я вам назвав. Якщо електорально у Франції порядка 47% виборців Франції, грубо кажучи, лояльно відносяться до Росії, то цей фактор ігнорувати не можна. Угу. Ну, визнайте. Така ж сама історія в Німеччині. І оце якраз проблема, тому що зав'язана велика економіка. От коли ми говоримо з вами про Францію, давайте навіть ще один факт з вами озвучимо, що Франція в обхід заборони продажі товарів подвійного значення Росії поставляла, починаючи, там, грубо кажучи, з 14-го по сьогоднішній день, електронні чіпи, які стають в основі високоточної зброї, в тому числі і ракет, хоча була заборона на такі продажі. Однак, коли сьогодні наші хлопці на передовій розбирають системи наведення і бачать там французькі чіпи 18-го року, то в мене теж стоїть питання, а що це таке? От як це називається? Це політика подвійних стандартів. І я прекрасно усвідомлюю, що бізнес, який останніх 20 років, а то і більше, теж присідав на дешеві енергоресурси, і на тому тримається економіка, що Німеччини, трошки менше, але і Франції в тому числі. І сьогодні уряди цих країн не можуть запропонувати альтернативу, а відмовившись від цих енергоресурсів, вони втрачають свої лідируючі позиції в Європейському Союзі, то звісно, що вони будуть вимушені сьогодні отак проходити між крапель і намагатися робити добре обличчя при поганій грі. Слід не забувати, що кошти, які заходять в бюджет Російської Федерації, також витрачаються на війну не тільки на озброєння, а й в тому числі на просування проросійських наративів, позиції політиків, а також, от як ми з вами могли спостерігати декілька тижнів назад, зірками шоу-бізнесу. Я як приклад привожу одне із ток-шоу, яке виходило на телеканалі Берлусконі, де сиділи зірки 80-х, 90-х, серед них такі знаменитості, як Альбано, це з дуету Альбано і Раміна Пауер, да? І брали таку достатню участь по наративах, таких по концепції, кращих традиціях ток-шоу Соловйова, де обговорювали, як погано позбавляти роботи, наприклад, росіян, коли мова йде про мистецтво, адже мистецтво вне політики, назвам це так. Ну, тому це теж є виклики, загрози, і з ними треба однозначно нам працювати і максимально залучати, в тому числі і зірок інших, які, чесно кажучи, будуть переламувати ці наративи. Але питання, знову ж таки, якщо ми говоримо сьогодні про комфорт європейців, для яких наша війна, так, коли ми їм демонструємо ті кадри, вони шокують, але проходить декілька тижнів, і, знаєте, все рівно людина, яка не є асимільована у війну, вона все рівно це дивиться на всі ті події з екранів телевізора. А коли от методикою і російською пропагандою, і навіть залучення, так про що я говорив, російських, точніше не російських, там, а світових, ну або там, скажімо, маргінальних представників шоу-бізнесу, зміщення акцентів, то почасто ми ризикуємо навіть в той фактор, що перейти, коли війна перетворюється в чергове таке реаліті-шоу. І над цим працює досить системно представники Кремля. І треба визнати, що якісь тактичні успіхи у них іноді навіть таки проскакують. Переговори на якому етапі можливі, по-вашому? Ну, на етапі тоді, коли буде змінена суттєво перелом на фронті. Ну, тому що, давайте говорити по факту, Росія чекає від України капітуляцію, Україна від Росії аналогічно чекає капітуляцію. Станом на сьогодні я не бачу предметів, до чого ми можемо домовитися. Насправді, так? Ну, вийти з наших територій, Росія не для цього заходила, щоб завтра виходити.
А другий момент, от навіть якщо вони вийдуть, а питання репарації якось мене теж бентежить, що коли там часто нам починають говорити там навіть європейські партнери, що маємо сісти за переговори. А хто буде компенсовувати втрачені активи, зруйновані міста? За чиї кошти це все буде відбудовуватися? За кредити, які ми будемо вішати на майбутнє покоління, чи все-таки за репарації, які повинен нести кожен громадянин Російської Федерації? Пане Олександре, За кожне вбите життя. а в каких условиях Россия может капитулировать? Капитулирует? Ну, в умовах, коли в нас буде відповідно вся необхідна кількість високоточної техніки, важкої зброї, і коли ми їх зможемо просто випалювати з наших територій. От для початку, коли ми їх викинемо повністю зі всіх територій, тобто по кордону 91-го року, включно з Автономної Республіки Крим, то там, очевидно, можливо, запустяться відповідно інші процеси. Ну і чергова умова – це повноцінне ембарго на все, чим торгує Росія. Абсолютно на все. Це не тільки на газ, це навіть на зерно, яке Російська Федерація краде в Україну. Тобто і за ті такі речі Російська Федерація має нести відповідальність. І ще один спосіб – це повністю відмінити візовий режим, мається на увазі ввести максимальні візи і заблокувати можливість росіянам подорожувати до країн Європейського Союзу. Максимальні жорсткі санкції, включно з ембарго і глуха стіна, дозволить і високоточна зброя, важка зброя в необхідній кількості дозволить переламати ситуацію на фронті, а значить, відповідно, потім запустити ті процеси, які будуть змушені посадити керівництво, політичне військове керівництво Кремля за стіл переговорів. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагулна, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Олександр Антонюк був з нами на прямому зв'язку, політичний експерт, історик. А пока мы ждем соединения следующего гостя, министр иностранных дел Турецкой Республики Мевлют Чавушоглу рассказал, что его страна ожидает ответа от России на создание безопасного коридора для перевозки зерна из Украины без необходимости разминирования части Черного моря. Об этом пишет агентство Reuters. Чавушоглу указал, что план Организации Объединенных Наций предусматривает возможность формирования безопасных маршрутов кораблей без необходимости разминирования украинских портов. Потенциальная потребность разминирования портов особенно беспокоила, как известно, Киев, поскольку это могло сделать Украину более уязвимой для российского нападения с Черного моря, потому что на какие-либо гарантии, которые даст и может дать Россия, никто не пойдет и в это уже не поверит. И в разговоре с журналистами турецкий глава внешнеполитического ведомства Чавушоглу сказал, что для разминирования украинских портов нужно некоторое время. А между тем, согласно предложению ООН, можно создать безопасный морской коридор в районах без мин. С нами сейчас на прямой связи Олександр Самарський, дипломат, експерт ГО, Центр дослідження Росії, надзвичайний повноважений посол України в Ісламській Республіці Іран в 2010-2014 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Ну что ж, относительно попыток Турецкой Республики по вопросу вывоза украинского зерна и экспорта украинского зерна, как известно, в последнее время Россия шантажирует Украину и весь цивилизованный мир продовольственной безопасностью, и можно даже сказать голодом. И вот сейчас как раз в Турции обсуждается вопрос возможного экспорта украинского зерна без необходимости разминирования Черного моря. Что вы думаете по этому поводу? Насколько это реально, на ваш взгляд? Думаю, это в определенной мере вполне реально. Другое дело, насколько это выгодно Украине, нужно считать. Садиться с карандашом и считать, что, какие деньги мы получим, что мы заработаем. Наша функция все-таки не обеспечить мир зерном, а обеспечить зерном прежде всего себя, свою страну. Затем, естественно, за счет этих ресурсов сельскохозяйственных получить деньги для поддержки нашей экономики. Я думаю, где-то вот так. Чисто технически обеспечить провоз зерна в Турцию и через Турцию дальше на мировой рынок, как мне представляется, это вполне возможно.
Но для этого некоторое время назад все говорили о том, что, и в частности Россия в первую очередь говорила о том, что нужно сначала разминировать Черное море, откуда уже с украинских портов будет осуществлен экспорт зерна. И в этом вопросе многие военные эксперты увидели опасения, опасность, что Россия на следующий же день это использует и с Черного моря усилит атаки на южную часть Украины, непосредственно на Одессу, возможно, даже высадить десант, чего она не могла и не может сделать с начала широкомасштабного вторжения. И в этом вопросе сейчас ООН, либо Турция, либо какие-то страны НАТО могли бы дать Украине такие гарантии безопасности. Можно ли верить таким гарантиям безопасности? Конечно, нет. Чего стоят гарантии безопасности, мы уже увидели и узнали. Верить таким гарантиям безопасности нельзя. Поэтому повторюсь еще раз. Во всех вопросах, связанных с экспортом стратегического ныне продукта, которым является зерно, мы должны исходить прежде всего из интересов Украины. Угу. И если на мировом рынке цены на зерно поднимутся, так, возможно, мы сможем его продать и позже, по более высокой цене. Я не эксперт по внешней торговле, по сельскому хозяйству, но, повторюсь еще раз, интересы Украины прежде всего. Разминирование здесь многоаспектная проблема. Во-первых, это и обвинение России, мы все помним, что она обвинила, что это именно Украина, чуть ли не все Черное море забросала минами, и теперь там всем опасно плавать. Россия – это постоянная угроза для нас прорыва и высадки десанта, как вы сказали, вполне обоснованно. Все это должно учитываться. И я полагаю, что спешить в этом вопросе нам некуда. В поставках вооружения Украине как-то Запад не особенно спешит. А почему? Через Как месяц, вы думаете, два, вот чем они через медлят? полгода. Поэтому я закончу мысль. Поэтому и нам не нужно особо спешить в этом вопросе. Обезопасить зерно здесь, в Украине, да. А спешить его продавать, по-видимому, нет. Ваш вопрос, с чем обеспечено С чем связано? замедление поддержки Украины? Да. В тех политических взглядах руководства, прежде всего, старой Западной Европы, в желании их не допустить явной победы Украины над Россией в этой войне. Собственно говоря, до сих пор и Франция, и Германия они выступают какими-то полусоюзниками, полузащитниками России. Победа Украины и яркая, быстрая этим странам не нужна, поскольку такая победа изменит геополитический ландшафт в Европе довольно быстро и усилит здесь роль Соединенных Штатов, что вполне закономерно. Германии и Франции это не подходит. Германии и Франции подходит дикая Россия, которая бы противостояла Соединенным Штатам своей дикостью, в какой-то мере отрезала Европу от Китая. Вот где-то, мне представляется, если в двух словах и очень общее, вот такой взгляд. Но если они попытаются вот продвинуть такой план, то как это должно выглядеть? Подтолкнуть Украину к возможным третьим Минским соглашениям, закрепить статус-кво на тех границах, куда уже дошла Россия, на тех точках, которые она оккупировала, опять начать переговорный процесс, превратить это все в процесс ради процесса, и вот так это будет все длиться годами, так они хотят? С условием сохранения санкций частично? На ваш вопрос можно отметить кратко. Да, потому что вы очень четко в вопросе изложили суть проблемы. И единственное, это нужно говорить не в будущем времени, а уже в теперешнем и в прошедшем. Позиция и Франции, позиция Италии, прозвучало это в Германии, звучит иногда, но не от высокопоставленного политикума в Соединенных Штатах, о том, что хватит воевать, Украина, что вы там упираетесь, отдайте кусок территории, пусть будет мир во всем мире на все века. Такая позиция. Их интересы. Война мешает бизнесу. В Западной Европе политикам абсолютно все равно, что здесь в Украине гибнут люди, кто с ним сражается. Им нужен бизнес, тишина, деньги считать в тишине. Вот где-то так. Кстати, мне представляется, что мнения и оценки
значительной части, если не большинства обычных граждан в этих странах, довольно резко отличается от позиции лидеров. Поэтому и Германия в большей степени, и в меньшей степени Франция все-таки, но руководство подвергается критике, печати, гражданским обществом за вот такую двойственную позицию и нежелание эффективно, надежно, быстро помогать России противостоять агрессору. Собственно говоря, старая Европа ставит знак равенства между агрессором Россией и Украиной жертвой и пытается прекратить войну за счет жертвы, потому что на Украину надушить им, так кажется, легче. Эта схема отрабатывалась на всех замороженных конфликтах, которые были на постсоветском пространстве. Ну, а Россия нападает, Да. Россия нападает, начинается или кого-то поддерживает, какую-то сепаратистскую группу, потом начинаются мирные переговоры, давление на Россию невозможно, Россия всех посылает, известно как, давят на пострадавшую сторону, то ли это было в свое время Армения, то ли Молдова, то ли Грузия, и заставляют их пойти на вот такие те или иные соглашения, потеряв 20% своей территории, как было во всех случаях, и сейчас вырисовывается так с Украины, потому что 20% нашей территории оккупированы. Ну а ведь с другой стороны, это уже не 2014 год, и сегодня исход этой войны, как мы видим, определяют украинский народ, украинские вооруженные силы, в ряды которых также, я так понимаю, вступили вы. И кто вообще сегодня может заставить Украину, воодушевленные украинские вооруженные силы, которые успешно сегодня сопротивляются агрессору, пойти на какие-либо уступки, тем более на компромиссы по территориям? Никто не может, никто. Но понимают ли это лидеры Запада? Иногда у меня возникает вопрос, а понимают ли это лидеры Украины? Здесь есть у меня лично периодически возникают сомнения. Потому что вот этот лозунг, чтобы как-то прекратить войну, нужно просто перестать стрелять, такое впечатление, что он иногда витает. Во всяком случае, такое мнение у меня сложилось в итоге вот того раунда переговоров с Россией, которые проводились в Турции, где однозначно наше руководство и команда переговорщиков шла на определенные уступки в отношении суверенитета Украины. Нам нужно понимать, что эту войну мы просто обязаны выиграть ради счастья, жизни, будущего наших детей и внуков. Если мы сейчас на каких-либо, на вот этом этапе пойдем на перемирие, а это будет не мир, а перемирие, это даст возможность России по-новому сосредоточиться и начать все сначала через 5-10 лет. Это не принесет мира на землю Украины, не принесет мира нашим гражданам. Поэтому Карфаген должен быть разрушен. Мы должны победить, Россия должна распасться. Над вторым вопросом, конечно, придется поработать длительно, но у нас здесь уже есть союзники, и думаю, в этом вопросе, пусть не быстро, но мы тоже преуспеем. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохса, головне, що наше время, і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Олександр Самарський був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, експерт ГО Центр дослідження Росії, надзвичайний повноважений посол України в Исламской Республике Иран в 2010-2014 роках. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на информационную программу «Заман». Наши журналисты подготовили для вас самые последние и актуальные новости, которые расскажут на украинском языке. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на родном крымско-татарском. Традиционно к нам подключится председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, а также член Меджлиса Риза Шевкиев. Не переключайтесь. Коршкинч.